антисептик, антибіотик, протиалергенний засіб, сердечні препарати та набір для обробки ран. Це стандартний вміст будь-якої аптечки. Її про всяк випадок зберігає в домі кожна родина. Щоправда, останнім часом поповнювати запас медикаментів городянам стає все важче. Кажуть, ціни на них здатні викликати хворобу навіть у здорової людини. Дороговато, звісно. Дороговато. Приходиться витрачати велику кількість пенсії, тому що щоденне приймання. Помічаю, що між різними аптеками на одні ті ж препарати є значна різниця. Потрібно ходити і шукати, де дешевше. Дитинка часто хворіє, і в нас значна частина коштів йде саме на ліки. Тож вінничанам доводиться обійти не одну аптеку в пошуках прийнятної ціни на необхідні ліки. Здебільшого їм пропонують знижку до 10% плюс дисконтну картку фармацевтичної мережі, але за умови покупки медикаментів на кругленьку суму. В мережі аптек «Бажаємо здоров'я» від традиційної схеми вирішили відмовитись. Як альтернативу дисконтним карткам запровадили систему дискаунтера. Ціни максимально знижені, ціна є доступною для всіх. І тепер, не маючи картки, не маючи посвідчення, можна купити за дійсно дешевими цінами. Наша компанія працює з самими великими постачальниками України. І вони дають нам знижку, так як мережа є досить великою в Україні, і великі обсяги закупівель лікарських засобів дають. Тому ми собі це можемо дозволити і піти на зустріч населенню. Такі ноу-хау вінничани приймають на ура. Адже економити на здоров'я виходить собі дорожче з одного боку, з іншого доводиться відмовлятись від деяких ліків через їхню дороговизну. Знижують ціни, це дуже добре, тому що вже та гривня залишається, гривня чи дві, вже можна купити якісь там пів хліба чорного. Теж добре. Звісно, ціни були ніже, то було б добре, це понятно. Ми вже пожилі люди, ми все время, я ж говорю, я стільки грошей трачу. А якщо б навіть я не 500 потратила, а 450, вже б це було помітно. Я б купила кілограм м'яса. Гривня дві, то вже суттєво, тому що той самий приїзд на транспорті це компенсує. Окрім суттєвого зниження цін, в аптечній мережі діє особливий підхід до формування асортименту ліків у кожній філії. Він залежить від місця її розташування. В спальному районі та поблизу лікарень ставки роблять на зовсім різні групи препаратів, але в кожній готові допомогти людям. Якщо клієнт звернувся якогось даного там дефіцитного лікарського засобу, немає на даний момент в аптеці, обов'язково його замовимо, але головна умова – реєстрація в Україні. Ми на протязі 2 діб виконуємо замовлення. Дізнатись про наявність того чи іншого препарату, а також його ціну, можна по телефону. Якість кожного фармацевтичного засобу тут готові підтвердити відповідними сертифікатами. Інакше і бути не може, говорять працівники аптек, адже щиро бажають людям здоров'я.